Вітаю, друзі! Це канал Шіманія, де ми обговорюємо, як технології штучного інтелекту змінюють наше життя. І сьогодні мова про життя офісних працівників, у яких рідко проходить день без заповнення якоїсь Excel-таблички. Ви можете створити космічний шаттл і підготувати його до експедиції на Марс. Але він не відірветься від землі, доки ви не повносите усі потрібні цифри у звітні форми. Отже, добре, що тепер агенти на основі ЩІ можуть з цим допомогти. Багато розробників намагались та намагаються навчити свої моделі працювати з таблицями. Але погодьтесь, Microsoft та Google мають усе необхідне, щоб стати лідерами у цій сфері. І, схоже, чекати доведеться недовго. Microsoft презентував ЩІ-агента, який працює з таблицями в форматі надбудови. Тобто інтерфейс взаємодії з агентом доступний безпосередньо у файлі, з яким ви працюєте. Це дуже зручно. А якщо ще агенти будуть якісно виконувати усі потрібні маніпуляції з даними чи текстом, розмови про 4 або навіть 3-денний робочий тиждень вже не виглядатимуть настільки футуристичними. Отже, давайте перевіримо, на що здатний цей ЩІ-агент. Спершу згенеруємо таблицю з даними на порожньому аркуші. Промпт використовую наступний. Створи таблицю з даними про продажі iPhone 17 за 2026 рік. Мені потрібні стовпці регіон, країна, місяць, комплектація, кількість, обсяг в USD. Згенеруй 100 рядків. І агент виконав усі мої вказівки. Маємо рівно 100 рядків та потрібну структуру даних. Перевага саме генеративного ЩІ у цьому контексті – це розуміння семантичних зв'язків. Тобто агент генерує не випадковий набір даних, а доволі реалістичні записи. Країни вірно поділено на регіони, в описі комплектації згадуються потрібні терміни, а головне – є послідовність у розрахунку обсягів продажів у грошовому вимірі. Тобто, повторюю, агент міг би згенерувати якісь випадкові цифри, як прояв галюцинацій. Натомість, якщо ми візьмемо обсяг продажів Pro Max в Аргентині, до прикладу, і поділимо на кількість проданих телефонів, отримаємо $1099 за одиницю. І на ринку Бразилії ціна така ж сама. Чекайте, а чому це я рахую все самостійно? У мене ж є агент. Додай стовпець з розрахунком вартості одного телефона на основі стовпця, обсяг та кількість. Вкажи потрібну формулу для усіх записів. Доведеться почекати. Якщо це робочий процес, можна паралельно відповісти на дзвінок, виконати якусь іншу задачу або випити кави. Тим часом агент усе зробить. Додасть ще один стовпчик та формулу для потрібного розрахунку. Усе, як я просив. Інший приклад, як на мене, просто топ для мовних моделей. Пошук помилок. Зроблю навмисно друкарську помилку, замість 512 ГБ у нас буде 51. Також Єгипет заміню на Єгипет, а замість Латинської Америки у стопчику регіон для Бразилії вкажу Європу та додам неіснуючу комплектацію iPhone. Побачимо, що з цього агент зможе виправити. І одразу перейду до результату. Мені подобається, як агент формує звіт про свою роботу. Тобто можна перевірити, що він змінив, а що ні. Але, як бачите, усі зроблені мною помилки були виправлені. Круто! Якщо цей агент зможе працювати з дійсно великими обсягами даних, це змінить правила гри, наприклад, у галузі аналітики. Адже багато часу витрачається саме на підготовку даних до аналізу. Давайте зробимо ще одну невелику зміну. Думаю, через мову інтерфейсу агент використовував знак гривні. Тому попрошу це виправити, змінивши на $. США. Агент може також змінити стиль вашої таблички. Наприклад, зробити колір заголовків більш контрастними, з білим текстом. Далі, просто щоб показати вам здібності та потенціал використання цього агента, прошу перекласти текст англійською. Ізі. Наголошую, я вирізаю час роботи агента, тобто в реальності він працює не так швидко, як ви бачите на екрані. Але я б не сказав, що час очікування – це проблема, враховуючи якість роботи. Гаразд, табличка – це круто, але потрібно узагальнити ці дані. І для ЩІ-агента, як бачите, це не проблема. Він додав окремий аркуш з узагальненими даними в розрізі країн. Перевіримо значення для США і дійсно 3370 айфонів. Друзі, я намагаюсь зберігати спокій, але насправді я в захваті. Хоча чому б ні, YouTube любить емоції. Я в шоці від здібностей цього агента. Проте не поспішайте звільняти ваших гуру Excel-табличок. Давайте спершу подивимось, чи вміє цей ЩІ-агент будувати візуалізації. Спробуємо просту стовпчикову діаграму. Вісь X – назва країн, вісь Y – загальна кількість, допоміжна вісь – обсяг продажу. І тут починаються цікаві моменти, які демонструють відмінності у сприйнятті світу людиною та рішеннями на основі ЩІ.
Певен, що на рівні коду для ЩІ усе це виглядає цілком читабельно, але для людини, тобто для візуального сприйняття, не найкращий варіант. Спробуємо виправити ситуацію за допомогою уточнюючих інструкцій. Це якийсь жах. По-перше, лінію зроби темно-синього кольору і удвічі тоншою. Також прибери підписи даних, бо вони трішки захаращують нашу візуалізацію. І друга спроба вже краща, але не ідеальна. Нічого, я наполегливий. До речі, тільки помітив, що назву Саудівська Аравія він чомусь не переклав. За цим ще агентом потрібно уважно слідкувати. То не я, то ще агент накосячив, буде такою собі відмазкою перед керівництвом. Думаю, ви вже зрозуміли, що є категорії запитів, з якими він впорається ідеально з першої спроби, а з деякими витрачений вами час на виправлення нівелює позитивний ефект від автоматизації. Особисто для мене це не проблема, бо побудова візуалізації – це один з найприємніших моментів роботи з даними. І добре, що ЩІ поки залишає цю частину роботи нам, людям. Натомість, якщо ЩІ забере собі найнуднішу та найбільш часовитратну частину аналітичної роботи, чистка та підготовка даних до аналізу, я щасливий. Але все ж давайте дотиснемо нашого агента, щоб зробив нормальну візуалізацію, без підписів даних. О, так краще. Є прив'язка до таблиці, тобто якщо будемо змінювати дані, візуалізація буде також адаптуватись. Я активно користуюсь таблицями Excel десь з 2006 року. І якщо мене запитають, яка функція за весь цей час виявилась найбільш корисною, то я навіть не замислюючись скажу VPR. Ці 3 магічні літери не раз мене рятували. Цікаво, чи володіє цією магією наш ЩІ-агент. Розділю цю таблицю на 2 окремі. Одна з кількістю, інша із загальною вартістю проданих телефонів. І збережу на різних аркушах. Про всяк випадок зміню одну цифру, щоб переконатися, що ЩІ-агент мене не дурить. Тепер прошу агента об'єднати знову ці дані. І як бачите, це завдання йому також під силу. На завершення покажу ще один приклад, який мав би продемонструвати переваги агентів на основі генеративного штучного інтелекту. Уявімо, що у нас є повідомлення користувачів якогось продукту у чат-боті підтримки. І нам потрібно зрозуміти, чи задоволені вони роботою цього чат-бота і взагалі підтримкою. Тобто нам потрібно поділити ці повідомлення на 2 категорії – позитивні чи негативні. Дуже спрощено. Але повідомлення я додав дещо підступні. На кшталт «Після вашої поради моя проблема зникла, але з'явилися 2 нові». Або «Вау, працює, рівно 1 раз із 3». Подивимось, чи відрізнить цей ЩІ-агент сарказм від щирого задоволення клієнта. І як бачимо, з такими питаннями до цього ЩІ-агента поки краще не підходити. Я не знаю, на основі якої моделі чи моделей він працював, але ChatGPT, до прикладу, з цим завданням впорався. Активувати цього агента можна у розділі надбудови. Спершу доведеться знайти його в полі пошуку, вказавши Excel Labs, і натиснути «Додати». Під час наступних запусків ця надбудова буде в швидкому доступі. Наразі доступ до цієї фічі потребує Enterprise ліцензії на Microsoft 365 Copilot або персональної, сімейної чи преміальної підписки на Microsoft 365. Агент працює у веб-версії Excel. Вказано, що мовою цієї надбудови є англійська, але я давав команди агенту українською, і воно мене чудово розуміло. Підкреслюю, ця фіча наразі експериментальна, тобто можливі обмеження доступності тощо. Отже, пробуйте та діліться враженнями в коментарях. А я дякую вам за перегляд і нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. На все добре! Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося.